приходом холодів водопостачальні мережі міста не витримують мінусових температур та радують городян проривами. Останній трапився в центрі Миколаєва на вулиці Садовій. На місці колапсу побували наші журналісти. Пані Людмила все життя мешкає за адресою Садова, 46, корпус 5. Надвечір 3 січня жінка з сусідами помітили течу з каналізаційного люку. Ремонтна бригада Миколаївміськводоканалу, що прибула на виклик, констатувала – прорив старої заржавілої труби. За час роботи у житті тут ніколи не бачила, щоб мінялись труби. Труби міняються вперше. Були частинні роботи по ремонту, але по трубах ніхто не міняв. Через поломку довелось повністю вимкнути водопостачання в усіх 6 корпусах. Та головною проблемою було виявити, де саме стався прорив. Утечка вибила там під бордюром, де зараз стоїть трактор. Почали там копати. Утечка потягнула далі, от до самого дому, от під цей тополь. Прийшлося вчора прекратити роботи, тому що не вийшло вночі працювати під корнями під цими. Сьогодні, як бачите, з утра продовжуємо працювати. Дійсно, близьке розташування тополі до будинку та місця розриву додало клопоту. Довелось викликати великий екскаватор, аби частково видалити кореневу систему та дістатися осередку проблеми. Взагалі, обстановка така, бачите, корні, і взагалі, от в цій ситуації, якщо по прямій, то нормально. А так, тяжело дуже, тому що корні, дерев'я туди-сюди, земля мерзла, асфальт, плюс екскаватор, він вже не новий, 30 років, йому тяжело дуже. Поки тривали роботи, мешканців цікавило ще одне питання – процес ліквідації наслідків ремонту. Ми недавно тільки зробили, просили власті, звернулися в нові інстанції, щоб нам зробили ось ці асфальтні дороги. Нам тільки їх зробили, буквально кілька місяців. Просьба, дуже велика просьба, нам тільки поасфальтували двір. Ми просимо, щоб зробили так, як було, тому що ми жили на таких ухабах і канавах. Ми порушили, бачите, свіжоположений асфальт. Жалко, звісно, але іншого виходу немає. Наша задача в даному випадку, як водопроводної сіті, замінити водопроводну трубу, засипати і здати під благоустройство нашим підрядчикам. Але, учитывая, що зараз зима і асфальтні заводи не працюють, значить, це защебенять, а асфальт вже положать тоді, коли буде працювати завод. Щодо поломки, працівники завірили, як дістануться труби, її замінять на поліетиленову відповідного діаметру. І вже сьогодні ввечері у квартирах мешканців будинків на Садовій 46 з'явиться водопостачання. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.